змінюєм честь на безчестя і на зиску в вселенських торгах. Над тугими димами на шестя матір Божа з дитям на руках. І серця задзвонили на сполох, і недобре пророчить звіздар, щось не сохне підмочений порох, перед нами ще крок і вівтар. Зелен свята не стане маніни, почорніють ліси від гіляк, не простягуй долонь, Україно, бо ти вмієш стискати кулак. Поодинці стаємо до зброї, тихим іменем неба і вод. Платять кров'ю накликані вої за продажність своїх воєвод. Світ не знав ще такої заплати.